Вітаємо, друзі, наш ефір триває. Дякую, що ви із нами. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо за довіру. Російський терор забрав життя сотень українських дітей. Достеменно відомо, що за час повномасштабної війни загинули 485 діток. Між тим, справжнє число більше. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, поки що повної інформації немає і про сотні тисяч дітей, які депортовані в Росію. Завдяки різним зусиллям вдалося повернути в Україну 371 дитину із депортації. При тому, що нам достеменно відомо, принаймні, про 19505 депортованих українських дітей. І це лише частина від усіх тих наших маленьких українців і українок, які досі у ворога, яких ми усіх маємо повернути. Геноцидом назвав викрадення та знущання росіянами над українськими дітьми Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України. З початком повномасштабної війни Росія скоїла понад 4200 злочинів проти дітей, розповів очільник уряду. Росіяни викрадають, калічать, вбивають українських дітей. Дітей, які є найбільшою цінністю для кожної родини, для кожного народу, для кожної нації. Це її цвіт, це її майбутнє. Майбутнє, якого нас позбавляють, це геноцид, за який кожен причетний від військових до політичного керівництва Російської Федерації відповідатиме перед трибуналом. З нами на зв'язку Ірина Борзова, член Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту, а також Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна». Вітаємо вас в ефірі обох. Доброго дня, шановні українці. Пані Ірино, перше запитання до вас, якщо дозволите. Днями президент відкрив Центр захисту прав дитини у Києві на вулиці Грушевського. Ознайомився з планом повернення незаконно депортованих Росією діток. Він має назву «Bring Kids Back UA». Якщо коротко, а можна і розлого, які кроки передбачає цей план, що передбачено зробити в першу чергу, окресліть, будь ласка. Bring Kids Back UA – це комплексний план дій, розроблений Координаційною радою з прав захисту дітей при Офісі Президента України. І він покликаний об'єднати зусилля, як і нашими міжнародними партнерами, так і всередині країни. І цей план спрямований на реалізацію формули миру президента України Володимира Зеленського, частини 4-ї щодо визволення всіх наших військових та цивільних депортованих. Що передбачає цей план? Ну, по-перше, це продовження співпраці з структурами Організації Об'єднаних Націй, з неурядовими міжнародними організаціями для того, щоб створити спільний майданчик, об'єднати зусилля задля повернення кожної української дитини, яка була незаконно депортована країною-агресором на територію Росії або в окупований Крим. Реінтеграція наших українських дітей, тому що після того, як вдалося повернути українську дитину в Україну, її потрібно ще повернути до нормального життя. Такі діти всі потребують підвищеного соціального та правового захисту. Президент України Володимир Зеленський відкрив Центр захисту прав дітей у Києві. І саме цей центр буде надавати таку допомогу діткам, яких повернули в Україну. Там будуть працювати кваліфіковані спеціалісти, які зможуть делікатно поговорити з дитиною. А також кожна дитина має свою трагічну історію, і кожна дитина потребує комплексного підходу і подалі. Тому центр буде співпрацювати з територіальними громадами і координувати індивідуальну програму підтримку для кожної дитини, яку вдалося повернути в Україну. Також це продовження міжпарламентської роботи з урядами та парламентами країн світу. Також це фіксація доказів для того, щоб покарати всіх винних. І також це розвиток сімейних форм виховання і
організація різних заходів, і в тому числі дуже важливо інформаційних, тому що кожного дня потрібно говорити на різних майданчиках засобів масової інформації про наших українських дітей, які потребують допомоги та підтримки і об'єднання зусиль для того, щоб їх повернути в Україну. Пані Альоно, ви спілкувалися, певно, з людьми, які повертаються з полону? Можливо, у вас був досвід спілкування саме з неповнолітніми. Взагалі, в якому стані вони повертаються? Що розповідають? Ми розуміємо, що те, що вони повертаються, це вже диво, адже відсоток тих поки що, кого вдалося повернути, він не такий великий. Утім, певно, що ці діти, вони здебільшого проходили через якісь жахи, про які хотілося б, щоб ви розповіли нашим глядачам, для того, щоб вони розуміли повністю, насправді, усю картину. Дійсно, діти повідомляють про те, що вони утримувалися в неналежних умовах, що часто їх фактично морили голодом, що їм не давали їсти достатньої кількості їжі, що їх постійно переміщували між так званими таборами, наприклад, коли мова йде про так зване таборування. І так само необхідно пам'ятати, що в таборах або в місцях, куди вивозять українських дітей, з ними відбувається робота фактично така, яка направлена на мілітаризацію їхньої свідомості, на їхню індоктринацію, на те, щоб налаштовувати їх проти України, пояснювати, що Україна є їхні вороги, що їхні батьки не цікавляться ними і не будуть з ними повертатися. Тому така масивна мілітаризація, індоктринація українських дітей також має знайти своє відображення, верніше реакція на неї, та допомога дітям в ситуації, коли вони пережили таке, що вони знаходилися на території ворожої держави, де постійно говорили про те, що їхня країна є вороги, є нацисти і так далі, що вона потребує також уваги з боку держави. Крім того, дійсно важливо говорити про те, що діти повертаються різні. І ми поки що здебільшого повертали дітей батьківських, не абсолютна кількість, але більшість – це діти, які мають опікунів чи мають батьків. Але так само ми маємо говорити про дітей, які не мають представників, не мають рідних на території України, або дітей, які народилися на окупованій території, з окупованої території були потім депортовані. І важливо мати державну відповідь на ситуацію таких дітей, тому що виникне питання, і вже виникають питання стосовно майбутнього їхнього, де вони будуть жити, як вони будуть знаходитися, де вони, які гарантії від держави будуть отримувати після того, як досягнуть, наприклад, певного віку, чи буде їм житло надано і так далі. Тобто ці відповіді мають бути надані державою, безумовно, спільний план дій, сподіваюся, ці відповіді надає. Пані Ірино, можна і вас так само про цей досвід діток? Можливо, ви так само спілкувалися з деким з них? Бо те, що нам відомо, наприклад, і переповідають в офісі омбудсмена, ті дітки, яких під приводом оздоровлення, наприклад, вивозили в окупований Крим, то вони розказують про те, що їх змушували співати російський гімн, їх так само залякували. Кілька діток розказують, що вони чули звуки зґвалтування оцими піонер вважатимуть, чи як їх там зараз називають в Росії, іншої дівчинки. Вони це не бачили, але вони чули. Що ви знаєте, з чим вони приїздять, з яким таким жахливим спадком і досвідом тепер? Я можу розповісти загально, тому що насправді не маю права говорити за неповнолітню дитину. Звісно, не розголошуючи в жодному разі імен, бо її безпека цієї дитини передусім, звісно. Але загальна ситуація така. Росія хоче перевиховувати в першу чергу наших дітей і зробити їх проросійськими. Вони хочуть зробити так, щоб наші діти взагалі не знали, хто розпочав війну. За свідченнями українських дітей, яких вдалося повернути, наших дітей змушують вчити історію Росії. Так вони слухають по 7 разів гімн Росії. Також вони проходять певне там військове виховання, більші старші діти. Вони скаржаться на погані умови перебування, на погані умови харчування, також на погане поводження разом з ними. Тому діти насправді відчувають великий тиск, але хочу сказати і розповісти за одного хлопчика 16-річного, якого вдалося повернути в Україну. Він разом з мамою виїхав спочатку повномасштабного вторгнення з Маріуполя.
На жаль, мама на території Росії померла, цього хлопчика в Росії всиновили, але йому вдалося написати заклик про допомогу. В Україні його чекала бабуся, і коли він перетнув кордон України, в першу чергу він одягнув прапор України. І протягом тижня цей прапор не знімав. От якраз давайте розкажемо, що більше 19 тисяч українських дітей, за офіційною статистикою, росіяни забрали та вивезли з окупованих територій. Про це заявив омбудсмен Дмитро Лубінець. Він зазначив, що росіяни відразу міняють дітям, по-перше, це документи, роблять це для того, щоб змінити інформацію. Та згодом розділяють дітей і розподіляють у російські сім'ї. Лубінець додав, що є підтверджені факти викрадення дітей російськими військовими також. Давайте почуємо. В процесі примусової депортації українських дітей безпосередню участь приймають на тимчасово окупованій території України військові російської армії. В Ростов прилетів військовий літак, і там вже були в тому числі цивільні. Львова Білова, яка разом з Путіним отримала ордер на арешт з боку Міжнародного кримінального суду, безпосередньо взяла цю групу дітей і привезла їх в Москву. Дітей вони зразу розподіляють по сім'ям. У аргументу російських сімей, навіщо вони беруть українських дітей, це кошти. Вони з бюджету отримують кошти. Для них це інколи таке враження, нічого особистого, just business. Це, можливо, цинічно, але так, вони на українських дітях заробляють. До мотивів росіян повернемося. Ще хотілося поговорити от про те, якраз що спочатку міняють одразу дітям документи. Це для того, щоб їх неможливо було там потім знайти якимсь чином і намагатися повернути. Тобто, що там ім'я змінюється, я правильно розумію, але все одно ж має бути якась база там спецслужб російських чи силовиків. Тобто, які ж там сліди мають залишатися чи ні? Давайте. То це тема така цікава, що можна, я думаю, приділити трошки часу. Пані Ірино і пані Альоно теж потім, будь ласка. Насправді Росія не дає жодної інформації, як і нашим міжнародним партнерам, так і Україні в тому числі, про те, де знаходяться наші українські діти, в якому вони стані перебувають. Путін підписав закон і дав право новим родинам, новим опікунам в Росії навіть змінювати громадянство українським дітям. Також вони змінюють прізвище, ім'я по батькові, і а вже ж Україні дуже важко ідентифікувати наших українських дітей на території Росії. Тобто вони роблять все можливе, щоб українських дітей не повернути в Україну. Пані Альоно, розкажіть, будь ласка, можете таку от пам'ятку для батьків, можливо, для тих родин, можливо, якщо це були прийомні дітки, бо і такі випадки, і таких діток депортувала Росія. От щось для опікунів, для батьків, якусь таку інструкцію мінімальну, як вони мають поводитися, писати, можливо, якісь запити в Російську Федерацію до їхніх виконавчих установ різного типу. Що вони мають робити для того, щоб це не пішло так, не по плину річки? Це все ж таки десь вистрілить і отримає розголос в будь-якому разі. Сидіти, склавши руки, теж не потрібно. Важливо говорити, що Російська Федерація, змінюючи ідентичність, так змінює документи, але здебільшого мова йде про те, що їм необхідно мати російські документи, щоб в подальшому їх влаштовувати в родину або віддавати на усиновлення. Тому в першу чергу вони змінюють дійсно документи, але вони можуть і мають право родини змінювати ім'я, прізвище по батьку тільки після процедури реального усиновлення. Це не проста процедура, вона, напевно, спрощена для наших дітей, ми напевно, це не знаємо, але та процедура судова, тому тільки після судового рішення необхідно і можна там російським родинам отримати право змінити ідентичність дитини настільки, щоб ми її зовсім не могли встановити. Що стосується рекомендацій українським батькам, то дуже важливо заявляти в правоохоронні органи, якщо дитина зникла. Тому що ми отримуємо багато інформації про те, що батьки, особливо коли мова йде про вивезення на так зване таборування, вони не поспішають звертатися до правоохоронних органів, вони не вірять, що є в цьому якийсь сенс, вони або намагаються самостійно дитину повернути, або підтримуючи зв'язок з цією дитиною, думають, що вони потім колись її заберуть, тому що зараз нема змоги.
Тому важливо, по-перше, звертатися до правоохоронних органів, до Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, до Національного інформаційного бюро, повідомляти. По-друге, необхідно якомога точніше, якщо є така змога, якщо з дитиною є зв'язок, мапувати її перебування. Тому що, як я вже казала, якщо дитина сьогодні перебуває в Воронежі, зовсім не, це не означає, що завтра її не буде в Сургуті. Тому дуже важливо цей трек дитини підстежувати, якщо є така можливість, і повідомляти про всі зміни в цій інформації до правоохоронних і уповноважених органів України. Це дуже важливо для пошуку повернення дитини. Подавати запити в російські різні інституції, чи є сенс писати їм листи, писати електронні листи? Паперові, не знаю, відправляти телеграми для того, щоб теж зафіксувати навіть те, якщо туди надійде лист, вони скажуть, так, цей лист надійшов, поставлять його вхідний номер, і навіть якщо не буде відповіді, все одно це потім може послугувати в розвиток справи, правильно? І покарання винних на території Росії, правильно я розумію, чи ні? Чи безглуздо писати подібні запити російській стороні, російському омбудсмену, наприклад? Чесно кажучи, дуже складно сказати щодо ефективності, тому що ми на цю ефективність не впливаємо. Тому ми з боку правозахисних організацій радимо звертатися до українських уповноважених органів для того, щоб вони мали змогу вести перемовини так з російською стороною стосовно визволення і повернення цих дітей. Мені здається, що це дуже важливо, тому що прямий зв'язок з російською стороною може нічого не дати. Але крім того, хочу сказати, що російська сторона завжди заявляє, що якщо батьки є, ви можете приїхати і забрати дітей. І факти повернення українських дітей свідчать про те, що за якихось умов вони можуть дитину віддавати в руки рідним батькам. Але ця ситуація не вирішувана, якщо у дитини немає опікуна чи дитина сирота. Тому тут тільки держава може виступити за неї і сказати, що поверніть нашу дитину і заявити про це на всіх міжнародних майданчиках, напряму в перемовинах з Росією там, де це є прийнятно. І давайте ми нагадаємо тим батькам, чиї дітей насильно депортували російські окупанти, вони можуть звернутися до Національного інформаційного бюро або на гарячу лінію Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Про це повідомили у відомстві. Контакти ви зараз бачите на екрані. Дякую редакторській режисерській групі, що показали це. Звернутися можна і зателефонувавши, написавши в чат-бот в Телеграмі. Потримайте ще кілька секунд, будь ласка, для того, щоб всі записали або читали QR-код. Ми можемо поки продовжити. Пані Альоно, для мене було особливо здивуванням, що українських дітей вивозять не лише на територію Російської Федерації та на окуповані там українські регіони на кшталт півострова Крим, а й, зокрема, наприклад, до Білорусі. Яка роль цієї країни ще й у викраденні українських дітей? І взагалі, ну, чи можна розглядати це? Ну, я певен, що можна, втім, для наших глядачів поясніть, будь ласка, що це є посібництвом, наскільки я розумію, у злочині щодо викрадення неповнолітніх? Я думаю, що вони самостійні злочинці. Коли мова йде про депортацію, то від початку, якщо згадаєте, то в березні, квітні ми отримували численну інформацію про вивезення українських громадян на територію Республіки Білорусь, Чернігівщини, Київщини. Тобто їх дітей і дорослих вже забирали, вже депортували на територію Білорусі. Інша історія, що їх там було дуже небагато, якщо ми можемо порівнювати з Російською Федерацією, де наших громадян десятки тисяч. На території Білорусі вони максимально документували до 20 тисяч українських громадян, які там перебувають, і виїхали у зв'язку з, начебто, у зв'язку з війною, але насправді були депортовані. Ми не знаємо точної кількості, але влада Білорусі не займалася особливо українськими громадянами, і теоретично вони могли повернутися, тому що пункт пропуску між Білорусією та Україною, він відкритий на повернення українських громадян. Тобто, якщо в людини нема проблем з документами, вони не там з паспортом, да, або з документом про народження, то можна було повернутися. Тому ми про Білорусь не так багато чули. Але оскільки Білорусь є не тільки пособником, вони вчиняють так само, як і Російська Федерація, агресію проти України. Вони, звичайно, почали брати участь у схемі щодо таборування дітей. І наразі, наскільки мені відомо, Міністерство інтеграції окупованих територій заявило про не менше 2 тисяч дітей, які були вивезені на територію Білорусі, начебто на таборування. Я думаю, що тут, знову ж таки, підкреслю, Білорусь відіграє повноцінну роль в збройній агресії проти України і повноцінну роль в питаннях депортації українських дітей.
Давайте поговоримо, якщо ви не проти, про те, як повертаються ці дітки. Так, цих випадків не так багато. На жаль, порівняно з тим, скільки діток вивезла Російська Федерація, бо ми і цю цифру достеменно не знаємо, ми знаємо лише про 19 тисяч, ті, що офіційно підтверджені, а їх число таких діток може бути більшим і більшим. Пані Ірино, як найчастіше дітки, ті, що повернулися, як вони повертаються? Через які маршрути, в який спосіб, що сталося такого, що вони змогли повернутися? Насправді повернення наших дітей – це дуже делікатна тема. І Україна на сьогоднішній день повертає завдяки співпраці з неурядовими, міжнародними та українськими громадськими організаціями. Ми повинні розуміти, що за принципами і нормами міжнародного права, на жаль, процедури обміну цивільних на цивільних немає. Є тільки процедура обміну військових на військових. На сьогодні повернули всього 371 дитину. І в загальній кількості, якщо ми говоримо про інформацію 19 тисяч депортованих дітей, насправді це і більше, це досить мало. На жаль, міжнародна організація «Червоний Хрест» не виконує своїх прямих зобов'язань і не допомагає Україні щодо повернення дітей. Так, ми маємо рішення ПАРЕ, ми маємо рішення ОБСЄ, ми маємо міжнародну підтримку, але на сьогоднішній день це залишається великою проблемою, тому що іще раз ми закликаємо наших міжнародних партнерів об'єднати зусилля, тому що насправді повернути дітей важко. Як це відбувається? Всі діти, яких вдалося повернути, вони мають батьків або законних опікунів, і ці батьки, вони зверталися або до офісу омбудсмена, або на портал «Діти війни» і, відповідно, могли надати інформацію, де знаходяться. Якщо ви подивитеся, то в більшості це все ж таки підлітки або діти, молоді люди. Це більш старші дітки, так. Так, тому що, дивіться, маленькі діти, вони не можуть, на жаль, повідомити своє місце перебування. А вже процес повернення я не буду розголошувати, тому що це насправді може погано вплинути на подальші дії, але ми повинні розуміти, що це дуже складно, що це дуже делікатний процес. І на сьогодні дітки повертаються завдяки співпраці з громадськими організаціями і благодійними фондами, і небайдужими людьми. Пані Льоно, можна я вас запитаю якраз про цих небайдужих людей? Хто може допомагати повертати українських діток, які перебувають на території Російської Федерації чи в Білорусі, чи на території Автономної Республіки Крим окупованої? Це може бути хтось, хто зрозумів, побачив якусь групу дітей, умовно кажучи, розуміє, що батьків поруч нема, що вочевидь це можуть бути депортовані дітки з України, і тоді він може кудись повідомити, звичайно, якщо він не боїться, він сміливий, він не боїться наслідків такого повідомлення, якщо за ним не стежить. Хто ці люди можуть бути? І як вони можуть діяти? Насправді, це може бути будь-яка людина, якій стало відомо про перебування українських дітей на території Російської Федерації чи Республіки Білорусь. Більш того, це дуже важливо, як я вже казала, дітей постійно переміщують. Угу. Якщо особливо, коли мова йде про перебування, де вони перебувають разом, персонал цих таборів, сусіди, які бачать, да, що ці табори, бачать, що ці діти приїхали, вони можуть повідомляти. Це може бути, знову ж таки, на чат-боти «Діти війни» або Національне інформаційне бюро. Тобто будь-яка інформація про перебування українських дітей дуже важлива. Тому що перша і основна задача, яку українська держава мусить виконувати, це українських дітей і їхня ідентифікація. Тому що у дітей здебільшого не було з собою документів, або це документи свідоцтва про народження, там нема фотографій. Тобто нам дуже важливо говорити про встановлене місце перебування українських дітей і їхню ідентифікацію. Далі вже можна говорити з офіційними владою Російської Федерації через канали відповідні, або говорити з волонтерами, які можуть приїхати і забрати, або вести туди батьків, тому що це також важливо. Волонтери не просто самі забирають дітей, частіше за все вони допомагають батькам або законним опікунам поїхати і забрати, тому що це і дорого, і небезпечно. Це трошки лячно також і для батьків. Тому тут така різна роль. Так само волонтери, які знаходяться і
небайдужі, які знаходяться на території Російської Федерації, можуть допомагати підвозити дітей, та, там, підвозити якимось чином, надавати гуманітарну допомогу і так далі. Але здебільшого зараз вже на цьому етапі, майже через 15 місяців війни, ми все-таки говоримо, що пріоритет – це розшук. Тобто будь-яка інформація про місце перебування українських дітей дуже важлива, її варто повідомляти українській державі. Або громадським організаціям, якщо лячно повідомляти українській державі. Зрозуміло, дякуємо, це важливо було проговорити. І давайте, ми сьогодні згадували про відкриття Центру захисту прав дитини, але для тих, хто, можливо, не знає, давайте ми поточнимо так цю інформацію. Так, от напередодні Міжнародного дня захисту дітей президент Володимир Зеленський відкрив Центр захисту прав дитини. Це платформа така, яка має на меті повернути усіх депортованих Росією українських дітей, їх реінтегрувати та притягнути країну-терориста до відповідальності за скоєні злочини. Для втілення програми дії Bring Kids Back UA свої зусилля об'єднають влада, закордонні уряди та міжнародні організації. За офіційними даними, вже вдалося повернути понад 370 дітей. Давайте почуємо. Я вам відверто цього бажаю, повернути всіх дітей назад додому в Україну. Хочете повернути дітей, поки вони діти. І це найважливіше. От одним з пунктів плану розвитку якраз Bring Kids Back UA зазначено розвиток сімейних форм виховання. От що мається на увазі? Можете пояснити, чи це означає, що діти, наприклад, яких повернули в Україну, батьки яких загинули чи зникли безвісті, будуть, наприклад, братися під опіку в родини? Розтлумачте, будь ласка, пані Ірино. Пані Ірино, да, запитання, напевно, швидше до вас, бо так. Цей пункт, так, він поки без відповіді у нас. Розкажіть детально. Розвиток сімейних форм виховання. Так, ви праві. Це головне, щоб дітки, яких повернули в Україну, і які, можливо, в цей момент не знаходяться поряд з батьками, але батьки живі. Діти, які потребують нової родини, головне, щоб такі діти не потрапляли в інтернат. І таким дітям держава повинна допомогти. Що таке патронатна родина? Це коли, що таке патронатна родина? Це коли у дитини є батьки, але, можливо, вони знаходяться в тих обставинах, можливо, вони знаходяться на окупованій території, коли не можуть бути поряд. Тобто дитина може бути до півроку у патронатній родині сімейного типу і там отримати певну любов, турботу у перші півроку. Згодом, можливо, ситуація налагодиться, тому що ця дитина не має статусу сироти, в неї є родичі, і тоді з патронатної родини дитина переїде до своїх батьків або до своїх рідних людей. Також це будинки сімейного типу. Це там такі будиночки невеликі, де родина бере на виховання, усиновлює, бере під опіку дітей, які втратили, на жаль, своїх батьків. І в цю родину можна потрапити також ще до отримання статусу дитини-сироти, тому що, на жаль, в Україні цей процес достатньо довгий, а такі діти потребують уваги і підтримки, тому що дитина, коли повернеться в Україну з депортації, вона не може, де вона повинна перебувати, вона не може перебувати в лікарні. Буде погано, коли вона буде перебувати в інтернаті, тому що така дитина потребує родинного затишку, потребує психологічної уваги та підтримки, потребує, можливо, лікування, реабілітації, потребує уваги від країни і також від українців. Угу. Пані Альоно, ви яким бачите оцей шлях? Щойно дитинку повернули, і найперші кроки, які потрібно зробити для того, щоб її адаптувати, для того, щоб вона змогла прожити все те, що з нею сталося, і збагнула, що вона нарешті на батьківщині. Дуже важливо говорити про те, що українська держава має на меті повернення дітей і їхню реабілітацію, реінтеграцію. Це заявляють всі від президента до уповноваженого з питань прав людини. І це дуже важливо, тому що таке є орієнтир і вектор. Коли ми вивчали потреби в дітей, які повертаються, в першу чергу мова була про те, що дитину необхідно обстежити, спочатку ідентифікувати,
провести медичне обстеження, тому що часто дітки повідомляють про те, що вони знаходилися в дуже неналежних умовах на території Російської Федерації. Необхідно говорити про встановлення та батьків, якщо ми не знаємо, де вони знаходяться. Часто може бути так, верніше, що це діти тих військових, які знаходяться в полоні наразі. Тому тут дуже важливо говорити якраз про влаштування в родини, розуміння, як ми виготовляємо документи. Тому що якщо це доросла дитина, більш-менш доросла, да, дитина, який старше 14 років, їй необхідно оформити паспорт для того, щоб в подальшому держава надавала їй інші форми підтримки. Також дуже важливо говорити про певні форми гуманітарної допомоги, влаштування. Якщо це повертається дитина з родиною, родина з окупованої території, важливо, щоб держава надавала місця для проживання тимчасового для такої родини і підтримку. Ну і загалом я хочу сказати, що в нас наразі так існує статус дитини, яка постраждала внаслідок війни, але цей статус всередині не наповнений конкретними гарантіями. Дуже важливо, щоб законодавці наповнили цей статус, і уряд, власне, гарантував надання і статусу, і відповідної допомоги, і підтримки тим дітям, які постраждали внаслідок війни, бо депортація – це один зі злочинів. Да? Ми говоримо про 6 таких ґрунтовних порушень прав дитини в умовах збройного конфлікту, і всі ці порушення, і всі діти, які стали жертвами цих порушень, мають бути покритими гарантіями допомоги від держави. Пані Ірино, ми маємо правильно зрозуміти, чи ці дітки потім мають стати свідками у справах проти і всиновлювачів, і проти тих, хто приймав рішення про їхню депортацію. Чи це справді подальше один з кроків, щойно ці дітки, їхній стан стабілізується, вони повернуться в родини або до опікунів, з ними вже буде працювати правозахисники, юристи, слідчі. Це так? Правозахисники будуть працювати у центрі захисту прав дітей. Ми вже говорили про те, що там будуть працювати кваліфіковані спеціалісти, які зможуть делікатно поговорити з дитиною і розробити подальший план дій. І саме центр захисту прав дітей буде і координувати вже подальшу допомогу в родинах, в тих територіальних громадах, де будуть знаходитися діти. А також я хотіла сказати за законодавство. Так, діти, які постраждали внаслідок важкої війни, страшної війни російської, дійсно потребують підвищеного соціального та правового захисту. І наразі у Верховній Раді зареєстрований даний законопроект. І я сподіваюся, що депутати у залі його підтримують. І саме діти війни – діти, які втратили своїх батьків, діти, які отримали каліцтво або поранення, і діти, які були депортовані або насильно вивезені, всі ці діти потребують гарантії від держави згідно законодавства. Тому саме в даному законопроекті пропонується система заходів і дій щодо таких дітей, кому потрібна реінтеграція, лікування, підтримка, фінансова допомога. І це буде система заходів, яка буде надаватися дітям, які постраждали внаслідок війни, а також одноразова грошова допомога за шкоду життю і здоров'ю, яка буде стягуватися з країни-агресора згідно норм і принципів міжнародного права. Я думаю, що найближчим часом даний законопроект буде проголосований, і діти, які постраждали внаслідок війни і потребують уваги та підтримки, будуть мати законом соціальний та правовий захист і подалі в Україні. Теж на це сподіваємося. Дякую, що допомагали розбиратися. Тема надзвичайно важлива. Обов'язково присвятимо їй ще не один ефір. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту. Дякуємо, що долучалися до нас. Дякую. Продовжуємо говорити з пані Альоною. Я так розумію, поправте мене, будь ласка, якщо я некоректно зрозуміла суть, власне, цього центру і те, як він буде працювати. Він не буде працювати лише там, прийняли дитину, умовно попрацювали з правозахисниками, попрацювали з юристами, відпустили, забули. Цей центр, він буде вести дитинку ще кілька місяців, чи, можливо, навіть років, правильно? Я сподіваюся, що так буде, принаймні так проговорювалося, що це не будуть ті
тільки діти, які внаслідок депортації, буде це стосуватися і інших порушень прав дитини в умовах війни. І я думаю, так, державі дуже не вистачає, мені видається, такого координаційного органу, який міг би слідкувати за долею дитини. Не тільки ad-hoc допомагати їй повернутися і дуже швидко вирішити питання перших тижнів перебування її там, або першого тижня, так, помістити десь в лікарні, швидко провести обстеження, видати документи, все ж буде більш тривало слідкувати за цією дитиною. Крім того, все-таки мова йде про необхідність реабілітації таких дітей. І в нас таких систем зараз нема, насправді. Тобто вона потребує розробки. Тому що не дуже зрозуміло, як працювати з індоктринованими дітьми. Окей, дитина перебувала в Російській Федерації чи в Білорусі 3 тижні або місяць. А якщо це діти з окупованих територій, ви пригадаєте, що перед початком широкомасштабної збройної агресії росіяни депортували частину закладів закритих, власне, інтернатних з території, яка була окупована, Донеччини, Луганщини, на російську територію. От уявімо, що ми цих дітей повернемо. І як ми будемо з ними працювати? Це має бути дуже системна робота, яка буде враховувати оцей елемент серйозної пропаганди і мілітаризації дітей. Всі ці уроки проважне і так далі. Воно мусить бути враховано. Наскільки мені відомо, такі програми зараз розробляються, але поки що їх впроваджених немає. Тому дуже важливо це враховувати. Пані Альоно, наскільки тут важливим буде робота із психологами, дитячими психологами, з такими дітками? Наскільки вона має відбуватися ґрунтовно? Ну, власне, коли я говорила про реабілітацію, в першу чергу це робота якраз психологом. Тому що я, на жаль, не є психологом за фахом, я юристка, тому мені складно сказати, які конкретно елементи там мають бути. Але точно з того, що ми бачимо, оскільки ми тривало зараз працюємо з окупованими територіями, і бачимо, що Російська Федерація методи, з якими які вони використовували на окупованій території Криму чи Донеччини, Луганщини, перенесли на території, які були окуповані після початку широкомасштабної збройної агресії. Ми розуміємо, що Росія робить з нашими дітьми, з тими, хто залишився в окупації, тих, кого вони депортували на територію Росії. Тому дуже важливо враховувати цей елемент індоктринації, да, намагання перевиховати українських дітей. І дійсно, реабілітація має включати в себе масивний елемент психологічної реабілітації, але також, напевно, для декого і фізичної реабілітації також. Дякуємо. Давайте трошки поговоримо про те, як нам сприяють наші партнери у поверненні, зокрема, дітей. Українці от більш ніж у 40 містах світу, 24 країни, зокрема, там провели демонстрації у рамках всесвітньої кампанії «Save Ukrainian Children». Учасники акції вимагали від всього демократичного світу засудити російські злочини, геноциду в Україні, зокрема депортацію, викрадення, гвалтування та вбивство дітей. Також закликали підписати петицію про виключення країни-агресорки з ООН. З початку повномасштабної війни Росія незаконно депортувала, нагадуємо, знову понад 19 тисяч неповнолітніх. Регулярно бачимо, там публікується інформація про обмін там наших військовополонених. Сприяє цьому, от пам'ятаємо, там Туреччина сприяла, так? Дітей чомусь, наскільки я розумію, поправде, але тих, кого вдалося повернути, їх значно менше. От, по-перше, розкажіть. Ну, ми говорили навіть про Червоний Хрест, тут його згадували і згадували не всує, що він не робить ту роботу, яку мав би робити із повернення, із допомогою повернення депортованих українських діток. Так, тому от розкажіть, будь ласка, яка підтримка нам необхідна? Тобто, ну, це має бути якийсь окремий, можливо, процес, так? От, який очолить якась конкретна країна, яка має стосунки, ну, от як зернова угода, так? Тобто, ми обрали посередником Туреччину, бо вона має певні можливість говорити із Путіним так само, не входила в жорстку конфронтацію, і до того, ну, але в будь-якому разі підтримує Україну. Тобто, можливо, нам такий якийсь формат потрібен міжнародний, де буде конкретно відповідальна особа, якась представник якоїсь країни, яка буде медіатором між Україною та Росією у питанні повернення дітей. Саме такий, на мій погляд, механізм потрібний, нам потрібна країна-посередник. Інше питання, яке стоїть перед нами, точна ідентифікація місця знаходження дітей. Тому що російська сторона каже, окей, ми готові вам повертати дітей, дайте нам всі переліки. Разом з тим, свої зобов'язання, відповідно до Женевської конвенції, вони, звичайно, не виконують, і переліки дітей, яких вони депортували або з їхньої позиції евакуювали, вони нам не дають. Тобто у нас така ситуація, де ми часто володіємо як держава інформацією, що дитину вивезли, але оскільки Україна не присутня на території Російської Федерації через послів, через консулів, то нам дуже складно встановити, де ці діти перебувають наразі, тому що як тільки ми це встановлюємо, дітей переміщують.
Тому для нас важливо проговорювати цю формулу, де буде іноземний елемент, буде іноземна країна, яка буде посередником. Це не обов'язково, до речі, країна, це може бути міжнародна організація, яка готова взяти на себе функцію посередництва і говорити з російською стороною. Де? Тому що тут також не варто забувати про ЮНІСЕФ, які працюють на території Російської Федерації. Та, це дитячий фонд ООН. Тому що так, дійсно, повернення депортованих людей, дітей, зокрема, це мандат Міжнародного комітету Червоного Хреста, але разом з тим діти – це також мандат ЮНІСЕФ. Тому ми можемо звертатися до різних міжнародних організацій, але мусимо мати дуже чітку картину стосовно того, уявлення, да, стосовно того, де ці діти перебувають. Плюс також російська сторона висуває ці питання щодо повернення дітей куди. Там ми говорили трошки раніше про форми піклування, про родини. Це дуже важливо цю домашню роботу нам зробити. Підготувати ті родини, які готові будуть брати до себе дітей-сиріт з окупованих територій, дітей-сиріт з території, що вели під окупацію після початку широкомасштабної збройної агресії. Тобто нам в Україні є що робити, домашню роботу, перед тим, як звертатися до міжнародних партнерів. Але ми перемовини вже можемо починати зараз, тому що міжнародні процеси, вони такі дуже довгі. Да, але паралельно робити те, що ми маємо робити на рівні нашої держави. Добре, що ми це озвучили якраз на фінал нашої розмови. Дякуємо вам, пані Альоно, що долучалися. Так, Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна», долучалася до нашого ефіру, говорили про те, як будемо повертати викрадених Росією українських дітей, яких отримують там Росія, хоча й перебільшує цю кількість для того, щоб виправдати. Ми не знаємо насправді, але так, вони говорять про це, що нібито порятованих, вони це називають порятованими, тисячі і сотні тисяч. Ми на це, звісно, маємо зважати, але тримати голову холодною, а серце гарячим, коли повертаємо наших діток. Давайте тепер до іншої теми поговоримо. Вже як і триває відбудова просто в контексті на фоні війни, яка продовжується, яка триває, так само вже деякі галузі, вони поступово оговтуються, адаптуються до постійного ведення бойових дій, ракетних обстрілів тощо. І от, зокрема, ринок праці, він теж зміг вже поступово адаптуватися. Кількість вакансій, які пропонують роботодавці, ще далеке від довоєнного періоду, але з кожним місяцем пропозицій стає дедалі більше. За даними сервісу з пошуку роботи Work.ua, кількість вакансій в Україні за рік зросла у 5 разів. Знижується конкуренція за роботу, а роботодавці стикаються з дефіцитом кваліфікованих кадрів. За інформацією Держстату, найбільше роботодавці шукають робітників у сфері державного управління та оборони, у сфері інформації та телекомунікацій, у галузі охорони здоров'я, у добувній промисловості, у сфері фінансів та страхової діяльності, у переробній промисловості, у транспортній сфері, у будівельній галузі. Тетяна Пашкіна, експерт з ринку праці, долучається до нашого ефіру. Пані Тетяно, вітаємо вас, дякую, що ви з нами. Добрий день. Давайте перш ніж почати говорити про перспективи, які зараз пропонує ринок праці для українців, про те, які спеціальності на зараз найбільш затребувані, до чого треба, скоріш за все, увагу свою чому приділити. Для початку проблему характеризуємо, тобто дійсно не вперше вже чую таку тезу, що дійсно вакансій на такі галузі, де треба зазвичай фах, де треба вища освіта і так далі, зараз їх більше, ніж самих фахівців, через те, що багато людей, професіоналів, вони виїхали з України. Чи дійсно це так? І чи можемо спостерігати динаміку повернення цих людей? По-перше, не тільки виїхали, якщо ми кажемо про жінок, якщо ми кажемо про чоловіків, то десь біля мільйона людей зараз задіяні в обороні нашої країни. А динаміка якась щодо повернення і взагалі як змінюється ринок праці, от я маю на увазі щодо вакансій. Тобто зараз ми говорили про те, що на довоєнний рівень поки не виходимо, утім позитивна динаміка. І з чим це пов'язано? По-перше, позитивна динаміка пов'язана з тим, що в березні минулого року на сайтах з працевлаштування, таких як Work.ua, було від 4 до 11 тисяч вакансій, якщо ми кажемо, на початок місяця або на кінець місяця. А в кінці року на сайтах з працевлаштування було десь 55-60 тисяч вакансій через те, що ринок був
штучно обмежений через блекаути і інші проблеми з розвитком. Наразі ми маємо десь 82-85 на одному сайті і десь близько 75-80 на іншому сайті з працевлаштування. А в лютому минулого року на початку там було 100-115. Тому по вакансіях ринок достатньо наблизився до передвоєнного стану. Не можемо казати це про ринок кандидатів, тому що за даними ООН виїхало десь близько 12, здається, мільйонів, 5 повернулося, кажуть, що від 5 до 7 знаходяться там. За останній квартал виїхало на 600 тисяч більше, ніж повернулося, тому казати про позитивну динаміку, мабуть, не варто. Маємо деякі хвилі повернення, наприклад, мами поверталися восени минулого року, тому що треба було повертатися до навчання. Є певні сподівання, що це відбудеться влітку. Але більшість людей, які залишаються за кордоном, кажуть, що повернуться, коли буде безпечно і закінчиться війна. Тому розраховувати на те, що ми матимемо чомусь великий притік кандидатів, мабуть, не варто. Давайте про тих, хто буде повертатися, і чим ми можемо їх повертати, поговоримо пізніше. А зараз, чи можете ви назвати сфери, де найбільше пропонують вакансії? Що це за сфери наразі? Як не дивно, ринок праці не змінився глобально ні під час COVID, ні під час війни. Як і раніше рулять фахівці з продажів і торгівлі, такі продавці, консультанти, менеджери з продажів і їхні різновиди. Далі активно наймають фахівців сфери виробництва, IT, адмінперсонал, логістика і так далі, і так далі. Себто, як впали там наші туристи і венщики, те, що було супроводжувальним, так воно і лежить. А все, що піднімалося, отак воно потихесенько піднімається. Якщо говорити, наприклад, про сфери виробництва, то кого бракує там? Багато кого, тому що чоловіки певною мірою є мобілізовані, або є внутрішні переміщені, якщо так склалися обставини, через це не вистачає всіх і водіїв, і слюсарів, і монтажників, вливарників, зварювальників, будь-кого. Якщо кажемо про жіночі професії, наша легка промисловість завжди потребує швачок, закрійниць і так далі. І з тим теж в нас серйозні проблеми. Тому вакансій багато, бажаючих завжди не було багато, а тепер і... А скільки, будь ласка, можна в відсотках назвати? Якщо не в кількості вакансій, то принаймні в відсотках. Скількох бракує в цих сферах, названих вами? Край важко сказати через те, що багато виробників не користуються офіційними, наприклад, сайтами з працевлаштування, а подають об'яви, наприклад, в місцеву пресу. І не завжди вони користуються послугами Держслужби зайнятості. Тому ця надводна частина не завжди видна і у відсотках сказати край важко. Пані Тетяно, якщо говорити про те, що зараз завершується навчальний рік, завершився вже, так, і якраз вступна кампанія ще просувається, і розуміємо, що вже певно, що пізно переорієнтовувати наших глядачів. Утім, якщо говорити про подальший взагалі розвиток, які спеціальності, на які треба звернути увагу зараз для того, щоб, ну, якщо все буде рухатися от таким чином, як рухається зараз, для того, щоб точно бути затребуваним на ринку праці, як вважаєте? Знаєте, дивна річ, але знов-таки тут нічого не міняється. Як держава б не підвищувала державне замовлення, наприклад, на інженерних фахівців, на айтішників, і, відповідно, для абітурієнтів і батьків це можливість потрапити в професію, яка потрібна, та ще й безкоштовно, да, на бюджетні гроші, все одно все підуть на юристів, менеджерів, економістів і маркетологів, для того, аби потім конкурувати максимально за кожну з вакансій, яка є на ринку праці. Тому можу сказати, що, наприклад, по загальноєвропейському світовому ринку дуже користуються попитом професійні сфери вже у фахівців, такі як автомотив, такі як інженіринг, такі як агрікалча, і потім вже IT і FMCG. У нас, наприклад, все навпаки, всі дуже хочуть в IT, далі в нас може бути FMCG, далі в нас можуть бути інші сфери, да, такі там як виробництво, та сама агрономія і так далі. Але врешті-решт, якщо ми кажемо про вступну компанію, нам треба зараз говорити не про випускників,
а про тих, хто 2 роки назад, а тепер, відповідно, 9 клас, намагаються обрати предмети на тестування, щоб потім обирати фах. І багато хто обирає гуманітарні предмети і не обирає там фізику, хімію і далі, аби не долучатися до технічних спеціальностей. А саме вони годуватимуть нас ще довгі роки. А ви, як експерт ринку праці, що би порадили таким випускникам, абітурієнтам, майбутнім студентам, які фахи обрати наразі? Що буде перспективним? Дивіться, є професії, які завжди затребувані, не завжди грошовиті, да? Те, що ми кажемо, наприклад, про ту саму педагогіку, про медицину, там, де центр зайнятості все життя шукає фахівців, не зможе знайти. Да? І це робота, яка дійсно завжди востребувана, завжди є вакансії, не завжди грошовиті. Знов таки, ми кажемо про те, що IT, незважаючи на певний спад, все одно буде в лідерах і за привабливістю, і за заробітною платнею якнайбільш грошовита, скажімо так. Да? Ми побачили, що наша агросфера стає все більш діджитальною і більш корисною для держави, тому що більше половини експорту в минулому році це була агропродукція, і відповідно для того, аби її виробляти, при кількості населення, яке зменшується, нам потрібна автоматизація. А всі види виробництва, які є, ну, іноді їм доводиться переміщатися зі сходу на захід, але таке є. А знов таки ми кажемо про діджитальні речі, про маркетинг, про SMM, про SEO, але шкода, цьому не вчать в вишах. І через це доводиться вчити класичний маркетинг, а потім вже якісь речі довчати там на курсах по роботі і так далі. Тому нам треба ще брати до уваги, що в нас дуже академічна вища освіта, і треба розуміти, де цей базис плюс, і на нього можна буде нашаровувати, а де він такий собі, ну, повчилися і окей. Пані Тетяно, хотілося б поговорити ще про підприємництво, про те, як воно розвивається в умовах війни. От, зокрема, можна зараз, є й можливості отримати навіть гроші від держави, зокрема, гранти. От зараз триває навіть подача заявок на отримання грантів на власну справу. Кінцевий термін подання заяви, до слова, 18 червня. Так можна отримати 250 000. 250 тисяч на створення або розвиток власного бізнесу. Процедура подачі заявки максимально проста, потрібно просто заповнити форму в дії. Якщо ж виникла потреба в консультації, то можна звернутися до найближчого відділення Ощадбанку. Кошти можна витратити на придбання обладнання, закупівлю сировини, сплату оренди, послуги маркетингу та реклами, комерційної концесії, лізингу. Отримувач гранту зобов'язаний створити щонайменше одне робоче місце. Пані Тетяно, от якщо динаміка так по власним справам, взагалі, наскільки можна сказати, що збільшується кількість приватних підприємців дрібних за час війни, чи починають вже повністю відкриватися тими ж обсягами, як було до війни, малі підприємці? Давайте про них поговоримо, адже здебільшого серед наших глядачів саме вони. Бачила десь результати дослідження, здається, градус, якщо не помиляюся, і там досить чітко вказано, що за останній рік відсоток людей, які є самозайнятими, зріс відносно до військових наших часів. Тому можу сказати, що так, наша є робота трохи рулить, і я теж слідкую за тим, що багато грантів видаються на там підтримку сільського господарства, бачила, що там на тепличне, на насіннєві речі, на маленькі бізнеси і так далі. Враховуючи те, що малий бізнес більш гнучкий, то можна навіть подивитися, що по тих містах, які відроджуються, першими йдуть гіганти, да, такі там Нова Пошта, Розетка, АТБ, да, а після того навколо них, як грибочки, виростають ті самі кав'ярні, хімкальні, квіткові ларьки і так далі, і так далі. Тому дійсно бізнес намагається певним чином вижити, тому що не у всіх була робота. Робота за фахом, робота за профілем, робота там, де людина перемістилася, і багато хто прийняв рішення стати підприємцем для того, аби обезпечувати свою сім'ю, а іноді найманих працівників, для того, щоб все це дійсно працювало. Для мене було досить великим дивом, коли в березні минулого року в Києві, всередині березня, да, коли ще тут було шумно і весело, вже почали відкриватися кав'ярні, дехто не закривався. Врешті-решт, да, і спочатку навіть роздавали щось безкоштовно в якості допомоги. А потім, коли в березні ти бачиш, що відкрилося, окрім харчових ларків, там
квіткової білизна, і ти думаєш, матінку Боже, як, чому, де, да, має бути. Тому в нас такі люди, що да, підприємці будуть, якби їм ніхто не заважав і просто підтримував. Пані Тетяно, давайте поговоримо, якщо ви не проти, ще про рівень зарплат. Що зараз ринок праці пропонує? Чи вони є конкурентними, ці зарплати? Можемо виокремити по галузях насправді? Де, напевно, традиційно в центрі, в столичному регіоні зарплати найвищі, де найнижчі наразі? Ой, болюче питання. Нічого, давайте потерпимо тому трішки. Що... Готові слухати вас. А минулого року на тому ж сайті WorkA середня заробітна платня була 15 тисяч гривень. Як на військовий, часто, намовби, цифра непогана, як рахувати по новому курсу долара, то самі сльози. В цьому році середня заробітна платня зросла до 16 тисяч, і ми кажемо про те, що по регіонах воно трошки помінялося через те, що ну, Київ як був найбагатшим містом, так воно і лишилося. Трошки більше платять тепер у Львові і Дніпрі, далі по зарплатні йдуть Харків і Одеса, і це там, умовно кажучи, 21 тисяча Київ, десь 17, 16, 15 з копійками, інші міста мільйонники. Це ми кажемо про середню заробітну платню. До речі, навіть в Держслужбі зайнятості вони кажуть, що по Києву середня заробітна платня 21 з копійками тисяча гривень. Знов-таки, коли ми кажемо про цю заробітну платню, нам треба рахувати, що, по-перше, до сих пір є люди, які не працюють повний день або повну заробітну платню отримують. По-друге, є ситуація, коли деяких роботодавців окладова частина стала меншою, але більша частина там відсоток, бонуси і так далі. І, відповідно, коли люди починають рахувати про те, як це перекладається на долар, то багато хто починає сумувати за довоєнними цифрами. Знов-таки інфляцію 26,6% за минулий рік ніхто не відміняв. Знаю, що багато роботодавців піднімали заробітну платню в минулому році, вже хтось встиг і в цьому, але я більш ніж впевнена, що всім на 26,6% не підняли, тому компенсації інфляційних процесів в нас не дуже є. Дякуємо, надзвичайно. Якщо говорити і підсумовувати, скажіть, будь ласка, пані Тетяно, в цілому ринок праці, наскільки він відновився порівняно з довоєнним часом? Зрозуміло, що минулого року він пережив страшенний колапс, і він виходить ще з цього стану, але вже наскільки ми можемо говорити про ці відсотки відновлені? Я б казала про те, що ринок праці, якщо ми кажемо про довоєнну статистику, відновився відсотків на 75-85, але ми маємо проблему в тому, що є певна частина окупованих територій, є розрушена інфраструктура. І відповідно до цього, мені здається, що ринок якраз відповідає тим реаліям, які є ну, насправді тут. Да? Ми не можемо більше приділити, наприклад, пахотних земель, да, бо вони заміновані. Відповідно, не можемо отримати більшого врожаю. Ми не можемо там очікувати якихось промислових досягнень, тому що в Харкові підприємство це розбомблене, воно не встигло ще переїхати, відновитися, наприклад, в західному регіоні. Тому те, що відбувається наразі, воно є досить гармонійним стосовно того, як ситуація відбувається по регіонах, по військовому стану, да, і по тих реаліях економічних, які є насамперед. Знов таки, на відміну від ковідної кризи, яка відновилася досить швидко, тому що ми просто стояли на паузі 2 місяці ізоляції, ну не треба бути вангою, щоб розуміти, що тепер поновлювати економіку ми будемо довше, і чим довше ми продовжуємо воєнні дії, тим більше варіантів, що і відновлення буде потребувати більше коштів і, відповідно, більше часу. Пані Тетяно, в нас є. Ми тільки говорили просто з попередніми гостями, зокрема, про інфляцію, про те, як вона впливає на наше життя, і говорили, що поки що, якщо говорити про там, температурі по палаті, збільшення як такого зарплат хоча б до рівня інфляції, хоча б щоб в нуль вийти, поки не спостерігаємо, як за вашими відчуттями, чи зможемо побачити це найближчим часом, наскільки інфляція все ж таки випереджає значно ті зарплати, які ми маємо зараз.
Знаєте, окрім об'єктивних цифр стосовно випередження, да, хоча в цьому році вже кажуть, що інфляція буде нижчою, і всі дуже чекають осені, щоб зрозуміти, як воно буде відбуватися, а в нас існує ще суб'єктивне сприйняття того, як, наскільки якісно ми живемо. І мене тут турбує одна цифра, радує інша. І знов-таки, по результату одного з опитувань, 52% кажуть, що вони відчувають, що їх сімейний бюджет зараз суттєво нижчий, ніж той, що був. Да, і ще 20 чимось, мені здається, сказав, що він нижчий. Але одночасно 60, мені здається, 9% по іншому опитуванню сказали, що вони ладні терпіти до тих пір, поки ми не переможемо. Тому, мені здається, знаєте, добре, коли ми там намагаємося опанувати інфляцію, жити краще, довше, але допоки в нас будуть сили терпіти, миритися і намагатися зробити максимально в цій ситуації, що ми можемо зробити, ну, я гадаю, що тоді в нас буде ситуація максимально об'єктивною і прийнятною для нас. Дякуємо, пані Тетяно. Ви так детально ми все розібрали, все, що хотіли, і те, що важливо було почути нашим глядачам. Дякуємо, пані Тетяно. Тетяна Пашкіна, експерт з ринку праці, долучалася до нашого ефіру, друзі. Так, дякуємо дуже. Насправді так хочеться, щоб прийшла мить, ми перемогли, і заводи працювали, і гітаристи мали можливість грати. Дякуємо вам, друзі, за те, що були з нами цю годину. З вами були Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Дякуємо.